раді сім'ї, доньки, друзів, розумів, що не можна лежати на дивані. Військкомати тоді не дуже приймали, були великі черги, пробувалися з боєм. Андрій – воїн бригади тероборони Дніпра. Більше 10 місяців він з побратимами стримує навалу ворога. Великдень – не перше свято, яке чоловік зустрічатиме на нулі. Що я був на бойовому чергуванні в окопі на Новий рік. І ми відзначали свято прямо в окопі. Гарна була подія, бо трохи допомогли волонтери і навіть доставили нам холодець. Андрій вірянин. Із дитинства до церкви його долучала бабуся. На війні ще більше сподівається на Божу допомогу. Кожного виходу напередок молюсь та прошу Господа Бога, щоб він відвів від мене та моїх побратимів всі загрози. Та подарував ще один день на чергуванні. Багато бійців шукають вищу силу, що захистить. Допомагають військові священники. Доброго дня. Ігор. Владислав. Заходьте до нашої капички. Храм у звичайній хатині, бо всі церкви понівечені рашистами. Це реалії фронту, показує капелан Ігор. Собор усіх святих, Ісус Христос. Людина при потребі може прийти і поставити свічку будь-якому святому. Священником Ігор став за 5 років до повномасштабного вторгнення. Минулої весни волонтерив, а восени вступив до війська тероборонців. Я хожу по хлопцям, хожу по підрозділам, хожу по їхнім місцям дислокації, напередку перебуваю. І я наочі, наживо бачу, що коїться, як настрій у хлопців, чим вони займаються, чим допомогти, які там насущні питання битового рівня, духовного рівня. Бійців розуміє, як ніхто інший, бо ж за півроку сам неодноразово потрапляв під обстріли, отримав поранення. Мені пощастило, я вже ниряв у окоп, і мене збило лише взривною волною. Мене кинуло на борт окопу, і я зламав 2 ребра, і трошки контузило. Попри постійні обстріли, планує правити великодню службу у військових умовах. Це буде безпечно, адже освячення пройде в капличці. Щоб не було великої скупченості людей, я буду розвозити по певним точкам і там роздавати, освячувати людям поживу. Роздавати паски. Паски для бійців цьогоріч готують сотні волонтерів. Яйця з сахаром збиті. Ми додаємо пасочку. В рецепті лише натуральні продукти, секретні інгредієнти, любов та вдячність від дівчат-кондитерок. Їм буде приємно, що свято теж в них є, що вони нас захищають. Ми дуже вдячні їм за таку важку працю їхню. У пекарні безкоштовно готують декілька сотень пасок на фронт. Це ініціатива нашого закладу. Ми хочемо, щоб частинку свята принести до наших військових і щоб вони хоч на мить забули про той жахіть, який вони переживають там. До привітання бійців долучилася й команда 11-го телеканалу. Ми привезли кількадесят ось таких свіженьких, гарненьких пасочок. Не забули захопити різноманітні шоколадні смаколики, батончики. Від щирого серця ми дякуємо бійцям Дніпровської тероборони за те, що вони боронять нашу країну та нашу область. Ці паски будуть освячені та передані нашим бійцям безпосередньо до окопів. Бійці готові дати відсіч ворогу. Розуміють, на Великдень терористи вкотре покажуть своє справжнє обличчя. Стараються. Орки намагаються, аби нам це свято запам'яталося. Обстріли частішують, стають більш жорстокими, зухвалими, тривожними, обстрілюють і вночі. Ночами і так далі. У Господа Бога я прошу тільки одного, щоб мої побратими були захищені. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, Денис Єлисаванко, новини 11-го каналу.